Добрий ранок. Зараз приблизно 8 година. Ми далі продовжуємо нашу подорож по Гімалаях. Ось щойно мали гарний сніданок в невеличкому тібетському поселенні Румбак. Знаходимося на висоті приблизно 4000 метрів. І як то, як ми, після того, як ми гарно підкріпилися, провели ніч під чудовою величезною периною, добре відпочили. Ми цілковито напрямлені на підкорення наступного перевалу. Будь ласка, гляньте туди. Називається він Стокла. Висота приблизно 4900 метрів. Я думаю, це буде вже приблизно на висоті снігу. Тобто, побачимося з вами приблизно за 2-3 годинки, що займе нам час добирання крутим підйомом